Близько 9 місяців пропрацював на посаді начальник управління охорони здоров'я Василь Скрип. Очолив управління після революційних подій, в час інфляції, люстрації. Та тим не менше розповідає, зроблено чимало. Нам вдалося на сесії прийняти рішення про доповнення до програми боротьби з туберкульозом. Виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень. Створена окрема програма по забезпеченню хворих імуносупресорами. А це 22 хворих з пересадженою ниркою, 7 хворих з пересадженою печінкою. Нам вдалося дофінансувати обласну клінічну лікарню для того, щоб в цьому році всі хворі, які потребують імплантації суглобів, в галузі охорони здоров'я, не дивлячись на складні часи, не скорочений жодний заклад охорони здоров'я. Перше, що ми зробили вже в цьому році, то по ініціативі управління охорони здоров'я ми видали спільне розпорядження голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради щодо реформування галузі охорони здоров'я на Закарпатті. Питання медицини на сесіях обласної ради знаходили 100% підтримку, констатує Василь Скрип. Відтак, окрім вище згаданого, допомагали учасникам АТО в рамках програми «Турбота». Вдалося виділити кошти і для дітей, що потребували лікування за кордоном. Та тим не менше Василя Скрипа нове керівництво області, як то кажуть, попросило. Вчора я одержав пропозицію змінити місце своєї роботи. Пропозицію я прийняв і хотів поділитися, хоча я недовго працював, 9 місяців, хотів поділитися тим, що зроблено, ті, які маємо недоліки, ті, які я бачу перспективи. Звичайно, були й такі питання, вирішувати які було складно, адже не завжди отримували підтримку від центральної влади. Каже, прогнозував, що доведеться писати заяву на звільнення. Погодився, адже за посаду не тримається. Така ж участь спіткала і інших працівників управлінь, департаментів ОДА. Скажімо так, я прийняв рішення сам, але відчув десь, скажімо, після першої наради, що воно є правильним. Дозвольте, ви сказали, що туди звільняється ціла команда фахівців, хто ще йде з управління? З управлінь, наскільки відомо, наприклад, управління лісового господарства, економіки, житлово-комунального господарства, наскільки я знаю. Варто додати, з 8 місяців роботи на посаді пан Едуард половину пробув в зоні АТО, де разом з командою будував оборонні споруди для захисту держави. Хто наразі виконуватиме обов'язки начальників управлінь і чи впораються керівники, поставлені на посади новою владою в області, наразі питання часу. Але Василь Скрип сподівається, що найменше в медицині політичні рішення впливати на роботу не будуть. І незважаючи на все, обіцяє радо допомагати новим фахівцям. Половину всіх підліткових родів України – це Закарпаття. Це наша велика біда. У нас в області на протязі багатьох років ніколи не було проблеми із кадрами лікарів. Ніколи цієї у нас проблеми немає. В цьому році ситуація катастрофічна. Дуже багато наших фахівців виїхало працювати за кордон. Особливо це молоді мужчини. Зрозуміло, що перший мотив – це економічний. Другий мотив, навірно, це мобілізаційний. Я буду радити і тим людям, які будуть керувати галузю охорони здоров'я майбутнього, і, скажімо, губернатору області обов'язково дослухатися до нас і попробувати вирішити це питання.